Всім привіт! Хочу з вами сьогодні обговорити тему, яка різниця між on-time і in-time. Тож, давайте розбирати. On-time ми з вами використовуємо, коли ми хочемо сказати, що ми приїхали рівно в той час, який було потрібно. Прямо хвилинка в хвилинку. А in-time – це коли ми приїхали вчасно і нас ще вистачить трішки часу до зустрічі на спілкування, або на каву, або на ще щось. Тобто, якщо у вас зустріч о 5, і ви приїхали рівно о 5 за одну хвилинку, це буде on time. Якщо ми з вами кажемо, що ми приїхали in time, то у нас було, наприклад, 10 хвилин, щоб ще поспілкуватися до зустрічі.